Роздумуєте, як підвищити ефективність власного бізнесу? Чи хотіли б ви, щоб ваша компанія набирала оберти так само швидко, як болід Формули 1? А ви чули про ОДУ? ОДУ – це європейське програмне рішення, розроблене в Бельгії. За допомогою ОДУ ви можете керувати всім бізнесом, сидячи за надсучасним кермом управління. Витискайте максимум із замовлень. Збільшуйте кількість продажів. Автоматизуйте роботу складу. Покращити процес виробництва. Відслідковувати доставку кожного замовлення. Обмінюйтесь даними з маркетплейсами. І все це в одній програмі. Надійність та безпека захисту даних гарантовані. З ОДУ весь ваш бізнес як на долоні. Замовляйте зі знижкою в офіційного партнера в Україні компанії «Юнітсофт». Спробуйте зараз!